Мої вітання всім добрим людям, всім підписникам та гостям моєго каналу. Щиро дякую за перегляди, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте. Я люблю нашу південну осінь з теплими сонячними днями. В нас ще й не було приморозків. Також я дуже люблю осінні троянди. Вони такі зворушливі, наївні. Вони, як і раніше, вірять в сонце і тепло. Запрошую подивитися на цвітіння троянд. Нас вітає чайно-гібридна троянда Дуфтрауш. Її назва каже про те, що вона має бути духмяною, ароматною. Вона яскрава. Випускала по одній квіточці, а зараз маємо цілий яскравий букет. Августа Луїза квітує. Мені здається, що ця троянда трохи не для нашого півдня. А це флорібунда Вів'єн Вествуд. Вона дуже стійка. Вона квітує і в пасуху, і в жару. Вона квітує і зараз. Ніжні, теплі кольори. Я просто в захваті від неї. Флорібунда Вів'єн Вествуд. Це троянда італійського селекціонера Барні. Белла ді Тоді також троянда Барні, але вона зовсім інша. Немає в неї шансу зараз повністю розкритися. Це троянда Паролі. Серед моїх троянд вона має найбільшу квітку. Але випускає в цьому квітінні по дві, по три штучки. Флорібунда Celebration Life. Ніколи вона не квітувала добре, ніколи вона мене не радувала, а ось зараз квітує, мабуть, вже стала дорослим. Ці духмяні троянди посадила біля альтанки. Бо колись мріяла сидіти, відпочивати та вдихати аромат троянд. Чайно-гібридна троянда Омаше Барбара або Хайнц Вінклер дуже стійка, але в пасуху не квітувала, а зараз квітує. Троянда Флорібунда від Барні Революшн запалює свої вогники. І ще одна троянда Барні, флорібунда Scent of Woman. Бідненька, вона в мене не дуже гарно квітувала в цьому році. Голландська чайно-гібридна троянда з травної серії Мальта. Жан Кокто на неї наліз зверху, а так вона могла б наростити ще більший кущик. Квітує довготривало. Клер Маршал – це по-справжньому дуже духмяна троянда. Це наша Джаліта Ялта, островна серія, голландська чайно-гібридна троянда. В цьому квітінні вона зелена, мало для неї сонечка, мало тепла. А ця троянда ніби сама випромінює тепло, гарячі кольори. Чайно-гібридна троянда, голландська, бермуда. Квітіння дуже довго тривали. Квітки величезні, гарна троянда, але в пасуху не квітувала. Яскраве осіннє квітіння. А ось малікор навпаки, в осінньому квітінні стає ще темнішим. Чайно-гібридна троянда, голландська Барбадос. Неймовірно зараз квітує, але трохи мені важко взяти для неї ракурс. Режис Маркон. Однорічний, але вже
крупний, ароматний, дуже гарний сорт. Одна із моїх перших троянд, але невідомо, який сорт, флорібунда. А ці флорібунди опинилися в тіні, їм бракує сонця. Ред Леонардо да Вінчі. Звичайна гібридна троянда також дуже яскрава. Влітку, мабуть, було б занадто, але влітку вона не квітувала. Чайна гібридна. Ароматний, шляхетний красун Шарль де Голь. Всі ці квіточки на одному пагоні, було багато і бутонів, і квіток, але, на жаль, вони не квітували водночас. Шартрез де Парм також дуже духмяна ароматна квітка, але квітує дуже скупо, по одному, по дві квіточці в цьому квітінні. Так, осіннє квітіння Шартрез де Парм. Антіка Аморе справа, Барні, а це Андре Бріше. Впав, бо дуже довгий пагон має. Антіка Аморе також. Замало зараз сонця, світла, і ось такі високі троянди виростають. Я раніше на неї завжди казала «Глорія Дей», а зараз хочу її називати «Піс Мір». Ля Роз де Мулінар купається в сонячних проміннях, але вона дуже-дуже висока. Це шраб. Є трояндочка страної серії Гонолулу. Тепла. Це Корфу, також островна серія, також чайна гібридна троянда Голландія. А це Александрін, ще й досі квітує чайна гібридна троянда, але дуже висока, багато пагонів квітучих. І вона завжди своїх квітів утворює щось на кшталт сердечка. Завжди вони з'являються, такі сердечки в неї, на осінь. А це все квітує, не переквітує, цвіте і цвіте Жан Кокто. Але цей Жан Кокто, він буде квітувати і після перших вже приморозків. Дуже стійка троянда. Лампіон також квітує, квітує, квітує. Це аспірін. Квіточки дуже дрібні, але їх багатенько. Тут в нас тіньочок зараз і йому трохи мало світла. Англійські троянди випускають по одній квіточці, випускають, випускають. Що ж ти зробиш? Вони дуже щедрі в першому квітінні, але гарно, ароматні квіти. Дякую за перегляд, бережіть себе і своїх близьких.